Традиційно у Хості у переддень Дня Святого Миколая запалили вогні на головній ялинці міста, а також відкрили різдвяний ярмарок. Передувало цьому традиційне свято для дітей просто неба з колядками, щедрівками, забавами, танцями з казковими героями. Річну ялинку на центральній площі встановили і причепурили заздалегідь. Святкового настрою цьому додавав ще сніг. Ми святкуємо велике релігійне свято Святого Миколая. І сьогодні перед нашою міською ялинкою багато дітей, багато молоді, багато людей, які з нетерпінням чекають цей день. Приємно те, що Миколай нам подарував трошки снігу. Сьогодні ми відкриємо нашу ялиночку, вона 15 метрів. Ми розпочинаємо святкування наших новорічно-різдвяних свят. 15-метрова головна ялинка міста місцева на 3 метри вище за свою попередницю. Святкові вогні на ній урочисто засвітили в колі найменших хустян, для яких саме ця пора найбільше асоціюється з дивами та казкою. Найпершим до дітлахів у гості приходить Святий Миколай, на якого вони дуже чекають. Саме він чарівною палицею і запалює зелену красуню. Тож у дитячої публіки веселощів вистачало, та й сама атмосфера на відкритті ялинки була по-справжньому зимовою та святковою. Святкове, звичайно, що святкове. Вітаю всіх з наступними святами, Божої благодаті, радості і всього найкращого. Дуже цікаво. Ми раді, що в нашому місті так стало цікаво. Завершили святкування вже в сутінках хороводом навколо лісової красуні. Коли зовсім стемніло, святково вбрана ялинка засвітилася вогнями ще яскравіше, як і вся ілюмінація в середмісті. Так місто над Тисою стало насправді святковим.